Активність на Запорізькому фронті змушує окупантів рухатися, і цей рух точно не називеш наступальним. Про великий переляк і зібрані валізи окупантів у Токмаку, підрив росіян на власних мінах на Херсонщині, синьо-жовтий стяг на тому боці Антонівського мосту, нове задимлення у Криму і про точкові удари хаймарсів біля Залізного порту. Події 552-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Починається. Російські щури готуються тікати з Токмака. Окупаційна адміністрація збирає валізи і готується до майбутньої евакуації. Але чому? Говорить міський голова Мелітополя Іван Федоров. Зауважив, від уже повністю визволеного Роботиного до Токмака менше 20 кілометрів. І на тимчасово окупованому Запоріжжі стає дедалі більш гаряче від близькості артилерії та ракетних систем ЗСУ. Останніми днями в Токмаку надпекельно для ворогів, і саме тому вони почали потроху виїжджати з тимчасово окупованого міста. Перші звістки про те, що щось в них недобре, вони почали обговорювати ще на минулому тижні. А вже сьогодні місцеві мешканці повідомляють про те, що надстрімко почала збиратися місцева адміністрація, місцеві колаборанти і, звичайно ж, зрадники. Сьогодні ми не можемо говорити про те, що повністю всі офіційні особи виїхали з Токмаку, але ми бачимо про те, що це розпочалося. Всі дивляться на Токмак, розуміють, що як тільки наші героїчні військові візьмуть Токмак, то в Мелітополі так званий сухопутний коридор від Мелітополя до Бердянська перестане функціонувати. Про локальний відступ окупантів повідомляють і у Силах оборони Півдня. Про це заявляє Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру. В етері загальнонаціонального марафону наголосила, що ворог не може закріпитися в місцях розірваної оборони. А в етері 5-го каналу розповіла про накази, якими керуються окупанти на лівобережжі Херсонщини. Справа в тому, що мають наказ повернутися на ті позиції, які займали за часів, коли облаштовували ще оборону лівого берега, тобто мінно-вибухові загородження вздовж урізу води, далі їх бойові позиції, які всі накрила велика вода під час ситуації техногенної з Каховською ГЕС. І сьогодні на ці позиції повернутися їм фактично нереально. Підірвані водою мінно-вибухові загородження зараз становлять небезпеку для самих окупантів, тому що мінні поля перенесено на стихійному рівні, і де вони зараз, окупанти навіть не знають самі. Дуже часто підриваються саме на своїх же ж сюрпризах. І якщо не підірвуться, то отримують інший сюрприз. Просто у своєму, начебто так добре захищеному тилу. В мережі з'явилося відео, де українські бійці перебувають на лівобережній частині Херсонщини, неподалік Антонівського мосту. Нагадують ворогу, на чиїй землі він тимчасово перебуває. Трансляція з лівого берега Дніпра, вон Антонівський міст там десь. Знайшли, випадково. От такий прикольний флагшток. У нас випадково в Андрюхи в кармані опинився наш жовто-блакитний стяг. О, як майорить, а зверху як буде. По драконім дебілів трошки. Хай знають, що це наша земля, що ми тут. Ми тут були і будемо, і ще й в Краснодарі будемо. Спочатку в Криму відсвяткуємо. У Криму тим часом, вочевидь, вже котрий день не припиняють святкування Дня Незалежності України. Зранку небо побіліло від диму в Оленівці, що на мисі Тарханкут. Окупаційна влада озвучує стандартні пояснення. Це буцімто горить трава. Точно не горіла трава днями на Херсонщині, біля Залізного порту. В мережі з'явилося відео, де під удари хаймарсів потрапляє російська установка РЕП Леєр-2. Але крім неї, припекло і найновіші розробці російського нападпрому – радіолокаційні станції «Преділ-Е». Вперше росіяни продемонстрували її на загал лише 2 місяці тому. Який вигляд повинно мати вороже залізяча за $200 мільйонів? Демонструють Сили оборони України. Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Наступ на Мелітопольському напрямку триває. Сили оборони України закріплюються на позиціях і проводять контрбатарейну боротьбу, звітують у вечірньому зведенні Генерального штабу. Окупанти не припиняють спроб відтіснити українське військо в районах Новоєгорівки та Білогорівки Луганської області. Проте всі спроби загарбників марні. Не мають росіяни результату і біля Богданівки та Озарянівки Донецької області. Сили оборони продовжують стримувати ворога і на Мар'їнському напрямку. Загалом протягом доби відбулося понад 3 десятки бойових зіткнень на лінії фронту. Також українські бійці знищили важку вогнеметну систему «Сонцепьок» та 4 зенітно-ракетні комплекси супротивника.